вітаю! Це подкаст «Відбудова» і я його ведуча Ксенія Аликанкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість країни зараз і відбудувати державу після війни, бо відбудова – справа кожного. Сьогодні у нас в гостях Денис Башлик. Він є заступником міністра аграрної політики та продовольства України з питань цифровізації. Вітаю! Вітаю вас! Хочу вам поставити перше питання. Що відбувається з аграрним сектором зараз? Як вплинула війна на нього? Насправді, війна дуже складно вплинула на аграрний сектор, хоча б зараз дуже багато дається оцінок з приводу того, яке було виробництво до повномасштабного вторгнення і зараз. Іноді ці цифри збігаються, але, чесно кажучи, це всупереч тому, що відбувається, це завдяки героїзму наших фермерів, які продовжують виходити на, іноді, на жаль, заміновані території, іноді, на жаль, під обстрілами в умовах певного дефіциту як паливно-мастильних матеріалів, так і насінневого матеріалу, тобто купа різних проблем. Але якщо говорити в абсолютних цифрах, то звіт Світового банку показує, що вплив війни на сьогодні прямий у збитках є 10.3 мільярди доларів для аграрного сектору. Здебільшого це майже 60% – це знищена сільськогосподарська техніка. Говорити про порівняння довоєнного та теперішнього аграрного сектору не зовсім правильно, хоча б через те, що 19% орних земель у нас залишаються окупованими. Це приблизно 6 мільйонів гектар. Тобто ми на сьогодні маємо ситуацію, коли ми дійсно виробляємо в 3,5 рази більше, ніж споживаємо всередині. Але враховуючи, що той потенціал, який міг би бути, але який, на жаль, на сьогодні недоступний, він показав би набагато кращі результати. 2021 рік був рекордним для аграрного сектору. Ми зібрали майже 100 мільйонів тонн зернового врожаю. На сьогодні прогнози складаються приблизно 72-74 мільйони тонн. Тобто це різниця якраз як в окупованих землях, як і в тих проблемах, які існують на сьогодні. Є інформація, що в нас приблизно 20% території заміновано. Яка частка земель випала через це? Чи ви кажете, що деякі фермери працюють на потенційно замінованих землях, але от яка частка земель, можливо, заблокована для сільського господарства взагалі? Насправді, за офіційною статистикою, у нас на сьогодні потенційно замінованими залишаються 2,2 мільйона гектар. Це територія, яка на сьогодні доступна для того, щоб її обстежити на наявність вибухонебезпечних предметів. Якщо взяти окуповану територію, це ще приблизно 2,9 мільйона гектарів. Тобто, якщо говорити про фермерів, які на сьогодні займаються розмінуванням, ну, насправді, іноді це дуже героїчні люди, які не чекають на те, що там хтось прийде, хтось не прийде. Не завжди це правильно. Із техніки безпеки це, звісно, неправильно. Але вони використовують само, скажімо так, робні машини, навішують на трактори певний захист і запускають поле для того, щоб перевірити наявність вибухонебезпечних предметів. Але така велика кількість потенційно замінованих земель, я сам роблю акцент на слово потенційно, тому що в середньому, за світовою практикою, момент обстеження та момент фактичного замінування, він дуже різний. З 100% обстежених земель до 10%, до 10-12% виявляються дійсно замінованими. Всі інші 90-88% можна після обстеження та проходження певних процедур повертати у використання і, умовно кажучи, якщо це аграрна земля, використовувати, засіювати та працювати на неї. Зараз які державні, можливо, програми допомоги фермерам? Я знаю, що є, здається, якісь міжнародні проекти, і теж які займаються розмінуванням. Чи можуть наші фермери звертатися до цих проєктів? Так, звісно, є на сьогодні 42 оператори з розмінування. Перелік є на спеціалізованому сайті Demand Ukraine, це сайт Мінекономіки. Є перелік операторів на сайті Міноборони, які можуть це робити. Більшість з них працюють дійсно з міжнародними проектами, з донорськими грошима та інше. Частина з них є комерційними, але і з комерційними операторами також можна працювати, тому що держава запустила програму по компенсації вартості витрат на розмінування, на гуманітарне розмінування. Це ініціатором цієї програми було Мінекономіки спільно з Мінагрополітики. На сьогодні така програма
складає 80% вартості, компенсує держава, 20% вартості закладає фермер. Але якщо бути дуже відвертим, ми побачили, що на тих територіях, на яких більше всього потрібне розмінування, на жаль, і це об'єктивна причина, у фермерів немає навіть цих 20%. Тому станом на сьогодні, а напевно, коли ця програма вийде, то прийметься зміни в постанову, в якій буде вже зазначена 100% компенсація вартості гуманітарного розмінування. І ми очікуємо, що це стане таким додатковим стимулом для того, щоб фермери, аграрії більш активно залучали комерційних операторів та розміновували свої ділянки для того, щоб відбудовували своє виробництво. А яка позиція держави щодо роботи близько до кордону з Росією? Тому що ми чули, що дуже обстрілюють Сумщину, Чернігівщину, також на Харківщині, Донеччині бойові дії, і там теж є фермерські господарства. Чи вони так само можуть отримувати компенсації, чи поки що вони стоять на паузі, і держава радить їм поки що не вести там діяльність? Якщо говорити про цю 20-кілометрову зону не тільки від кордону з Росією, там чи з іншими країнами, а говорити про 20-кілометрову зону біля фронту, відверто кажучи, на сьогодні неможливо здійснити там гуманітарне розмінування. Там може бути оперативне, бойове, будь-яке розмінування, але не гуманітарне, тому що гуманітарне передбачає за собою там проходження певних етапів, таке як нетехнічне обстеження, це саме розмінування і потім контроль якості. А там, де, відверто кажучи, щодня прилітає, і це просто неможливо зробити. Тому для таких територій неможливо провести на сьогодні гуманітарне розмінування, і вони фактично на паузі. І плюс ми маємо розуміти, що кордон з Росією – це, відверто кажучи, фортифікаційна зона, ми всі розуміємо ситуацію, в якій ми живемо, і там вже скоро, і деякі програми вже діють, є компенсації, субсидії по інших напрямках, але не для гуманітарного розмінування. Тому ми розуміємо складні ситуації, в якій знаходяться фермери саме в цих зонах. Ми розуміємо також складність безпекової ситуації, що не можна її нехтувати. І тому програми підтримки спрямовані саме на субсидування фермерських господарств для розвитку виробництва там, де вони можуть це робити, і там, де вони, відверто кажучи, героїчно це продовжують робити. В цьому контексті ще хотіла спитати про тваринництво. Чи є якісь програми для перевезення тварин, наприклад, з цієї 20-кілометрової зони, щоб фермер міг в іншому місці продовжити свою діяльність? Є програма підтримки для малих господарств. Це ті, які мають до 100 корів. Держава вже другий рік поспіль надає 7 або 8 тисяч гривень на корову. Я зараз не згадаю, тому що вона дуже широка програма. Тому, а куди вже буде витрачати ці кошти власник корів, це його справа, тому що ми розуміємо, що комусь, наприклад, хтось хоче залишитись, але не вистачає на корми. Комусь не вистачає там побудувати певний ангар або зберігання. Хтось дійсно хоче переїхати. Тому держава надає можливість скористатися такою субсидією, а як ти її будеш витрачати, вирішуй сам. Я хочу повернутися до 20-кілометрової зони. Ми розуміємо, що підтримки вимагає вся країна, вимагають всі фермери. У всіх свої труднощі бувають, але найбільш складною залишається ситуація на деокупованих та прифронтових територіях. Тому, якщо так взяти, подивитись зверху, мовно кажучи, на всю підтримку, яка існує, відносно спокійна територія, західні регіони, вони отримують одну підтримку, а прифронтові деокуповані фактично зазвичай X2 від того, що може отримати фермер, умовно кажучи, на західних регіонах. Тому тут такий акцент зроблений, ми розуміємо всі складнощі. І це не тільки обстріл, це і логістика. Дуже багато, чесно кажучи, перевізників відмовляються їхати забирати товар в прифронтові або в деокуповані регіони, навіть якщо це не територія активних бойових дій, а території, які є приграничними там з Росією. Тому всі ці складнощі, вони зрозумілі. І держава намагається зробити більший акцент на підтримки саме таких регіонів. Ще чула багато, що бізнес відчуває обмеження через мобілізацію працівників. Чи є якісь програми від міністерства або, можливо, від міністерства і бізнесу спільні чи спільні з донорами навчання жінок, наприклад, на спеціальності, які допоможуть фермерам? Так, насправді, якщо чесно, сьогодні аграрний сектор трансформується і трансформується в усіх його, скажімо так, аспектах. І робоча сила – це один з моментів, тому що раніше дуже складно було побачити жінку за кермом комбайну. На сьогодні це вже, відверто кажучи, норма. Якщо проїхати
всіма регіонами, насправді, скрізь це можна побачити. Але тут є такий нюанс, що держава дійсно намагається там допомогти програмами по перенавчанню, по перекваліфікації і все інше, але аграрний сектор, він в умовах війни, відверто кажучи, не чекає державу, а адаптується сам. Дуже багато середніх, маленьких, великих, я вже мовчу, компанії самі знайшли кошти, запустили можливість про перепрофілізації і для жінок, і для молодих спеціалістів, і дійсно переорієнтувалися під ті умови, на жаль, які у нас на сьогодні існують. Зі свого боку, Міністерство аграрної політики завжди відстоює можливість забронювати певну кількість працівників на агропідприємстві, тому що ми розуміємо, що економіка також має працювати. Неможливо на 100% забронювати всіх, ми всі це розуміємо, тому що ми в таких умовах живемо. Але ту критичну кількість працівників, яке на сьогодні дозволяє закон, ми намагаємося оперативно допомагати, бронювати. Міністерство аграрної політики було, напевно, першим, хто запустив електронний кабінет бронювання військовозобов'язаних. І зараз це вже перейшло все на дію, але навіть на той момент, коли був, скажімо так, в інших органах була виключно паперова процедура, у нас вже працював цей електронний кабінет. Ще хотіла вас питати про експорт аграрної продукції, яка завжди складає нашу велику частку того, що приносить валютні надходження. Через те, що ми втратили Азовське море, маємо обмеження по Чорному морю. Наскільки є проблеми вивести от те збіжжя, що наші фермери виробили, можливо, продукти тваринства також? В минулому році це було дійсно великою проблемою на той момент, коли Чорне море було повністю заблоковане. На сьогодні ми, там, дякуючи Збройним силам України, маємо можливість експортувати нашу продукцію майже в штатному режимі, який був до повномасштабного вторгнення. За останні 11 місяців ми експортували 42 мільйони тонн продукції. Тобто щомісяця ми приблизно 6-7 мільйонів тонн експортуємо виключно морем. Я хочу сказати, що це показник, який не завжди був у довоєнний період таким великим. Насправді, я розумію всю складність того, що заблоковані певні порти, залишилось тільки Чорне море, але на сьогодні морем забезпечується 85% всього експорту аграрної продукції, 15% – це Дунай. Дякуючи нашим європейським партнерам, програма солідарності, шляхи солідарності. І тільки 5% у нас залишається сьогодні – це залізниця та автотранспорт. Ми всі розуміємо витрати на логістику. Якщо взяти минулий рік, коли ціна на зернові була, світова ціна була не дуже, скажімо так, сприятливою, іноді приходилось продавати продукцію навіть в мінус, просто щоб вона не лежала, тому що логістика з'їдала, відверто кажучи, особливо автотранспортом, особливо залізничним транспортом, більшість ціни. Там при ціні, умовно кажучи, $120 на тоні, а іноді логістика досягала 80-90 євро, щоб довести просто до порту. І там ціни взагалі не було. Тому працювали, як працювали, але зараз, чесно кажучи, знову ж таки, дякуючи Збройним силам, є можливість відновлювати експорт аграрної продукції. Ви згадали ситуацію на кордонах і те, що ми зменшили частку транспортування автомобілями і залізницею. У нас цей рік був проблема блокування кордонів. І в контексті нашого вступу до ЄС, як ви думаєте, чи можливо повторення такої ситуації, що як вдалося вирішити це блокування, і які наші подальші мають бути дії в ЄС, щоб ми могли продавати в ЄС нашу продукцію і домовлятися з сусідами про це? Насправді, рішення в ЄС завжди приймається шляхом консенсусу. Ми розуміємо, що ситуація з блокуванням кордонів, вона мала виключно політичний і, відверто кажучи, передвиборчий контекст, особливо там в сусідніх країнах. Тому що економіки в цьому на 99% не було. Ми завжди, майже завжди, провозили транзитом цю продукцію, вона не завжди залишалася в Європі. Наскільки це може стати в майбутньому проблемою, все залежить від того, на яких умовах ми домовимось про вступ до Європейського Союзу. Тому що завжди є там певні правила гармонізації законодавства, але є все ж таки розуміння, що Україна не звична, скажімо так, країна для європейського аграрного сектору. У них своя модель, у нас своя модель. Якщо взяти так вже історично, це відсилка до того, як нам потім співіснувати при вступі. Я згадую момент, коли
Польща вступала в Європейський Союз, і в Німеччині німецькі фермери протести проти цього, тому що зараз завалиться ринок польської продукції і так далі. Зараз ми маємо те саме, тільки Україна намагається вступити в Європейський Союз. Тому консенсус, я впевнений, буде знайдений. Ми можемо бути не конкурентами, ми можемо бути, відверто кажучи, вигідними партнерами один одному, тому що у нас на сьогодні невеликий процент переробки, у них є переробка. Тому на якихось таких моментах ми завжди можемо зійтися. Ми бачимо, що зараз у нас кордони не заблоковані, нам встановили безмитну торгівлю на певні групи товарів, і це є вже великим плюсом насправді, тому що аграрна продукція, і українські аграрні продукції не просто довіряють, її пускають на свої полиці навіть без мит. Тому я вважаю, що це така невеличка перемога і фундамент для подальшого розвитку нашого діалогу при вступі. Які в нас ще стоять завдання щодо гармонізації законодавства до вступу? Насправді, аграрний сектор – це такий, скажімо так, великий шматок роботи для гармонізації законодавства. Якщо взяти все законодавство, яке потрібно гармонізувати, 40% складає аграрний сектор. Серед цього 27 тисяч нормативно-правових актів, які нам потрібно привести у відповідність. У нас є по певних напрямках дуже хороший прогрес, це фітосанітарні, ветеринарні аспекти, є, відверто кажучи, низький прогрес по рибній галузі та розвитку сільських територій. Але це так дуже глобально все. Є певні моменти, яких ми вже, відверто кажучи, випередили прогрес. Це створення державного аграрного реєстру, тому що в Європі це у нас така виключна формалізовані інформаційні ресурси, де ти просто реєструєшся, сам вказуєш свою площу, що ти робиш і так далі. У нас це повністю автоматизовано, і Державний аграрний реєстр став вже таким інструментом спілкування агровиробника з державою. Це ми її так між собою називаємо агродія. І ми будемо продовжувати розвивати цей інструмент. Але ще нам потрібно зробити дуже багато інституційних кроків. Це ми маємо створити виплатну агенцію. В кожній країні Європи є виплатна агенція, яка займається виключно субсидіюванням агросфери. Ми маємо привести нашу статистичну підход до збору статистики в агросфері до європейських стандартів. Це теж не дуже просто. Ми маємо запровадити постійний супутниковий моніторинг земель. Тобто задач багато, ми над ними працюємо, але, і чесно кажучи, ми це робимо набагато оперативніше, у нас такі умови, у нас немає іншого виходу, якщо чесно, ніж це робилось в певних країнах Європи перед їх вступом. Дякую. Хотіла спитати ще про такі перспективні напрямки, як виробництво, вирощування конопель. Наскільки ми тут можемо бути конкурентами на європейському ринку, тому що зараз в світі легалізуються дуже в багатьох країнах ліки з канабісу, і Україна, здається, і має історію вирощування цієї рослини, має підходящий клімат. Чи зможемо ми стати таким хабом, центром по вирощуванню конопель для всього світу? Якщо взяти історично, то дійсно у нас були найсильніші інститути по вирощуванню конопель та луб'яних культур. Це на Сумщині ці два інститути знаходились і знаходяться досі, вони працюють. З прийняттям закону 7457 про вирощування медичного канабісу всі роблять акцент виключно на медичному канабісу, тому що він раніше був повністю заборонений. Але є другий аспект, який врегульовано в цьому законопроєкті, це дерегуляція вирощування промислових конопель. Промислові коноплі на сьогодні використовуються скрізь. Це і добрива, це і легка промисловість, це на сьогодні і БАДи, біологічно активні добавки, тобто безліч продуктів, які виробляються з промислових конопель. І якщо раніше тобі потрібно було отримати ліцензію, бути під постійним наглядом правоохоронних органів та інших, сьогодні це виключно декларативний принцип. Ти маєш сказати, що я на цій території вирощую певну кількість промислових конопель, ось її сорт, ось її показники. Так, може прийти перевірка, можуть перевірити, що дійсно це відповідає, але вже для того, щоб отримувати можливість вирощувати, ти не маєш проходити там піврічну, річну процедуру. Це вже виключно на декларативному принципі. І насправді продукція та прибутковість, рентабельність промислового канабіса, вона дуже-дуже висока. Наприклад, якщо взяти волокно, яке виробляється зі стебла промислового канабісу, то на його
сягає десь до 100 тисяч гривень. При тому, що тонна насінного матеріалу промислових конопель десь в середньому 70-100 тисяч гривень також коштує. Тому тут і треба не забувати, що це безвідходне виробництво. Коріння використовується для добрив, цвітіння використовується для інших продукцій, це можуть бути шампуні і масла, все що завгодно. Якщо говорити про медичний канабіс, то я не можу сказати, що це виключно на сьогодні аграрна тематика, тому що закон дозволяє вирощувати його виключно в закритих приміщеннях, в закритому ґрунті, тобто ми розуміємо, що це. І це більше стосується, напевно, фармацевтики, ніж агросектору. І це, насправді, дуже складний технологічний процес. Це не відкритий ґрунт, це використання або гідропоніки, або інших технологій, які дозволяють це робити. І це, відверто кажучи, дуже трудоємкий процес. Але з позитивного, все це і промисловий канабіс, і медичний канабіс – це те, чого раніше фактично не було. Якщо взяти статистику по промисловому канабісу, за 2022 рік ми мали 1000 гектар офіційно засіяних площ. 2023 рік вже ми маємо 3000 гектар офіційно засіяних площ. Прогноз на 2024-2025 рік – це 8-10 тисяч гектар засіяних площ. І мені дуже подобається те, що цим цікавляться не тільки нішеві виробники, які там хочуть спробувати себе в цьому. Вже й великі агрохолдинги пробують на сьогодні засіювати промисловими коноплями свої площадя. Тому я думаю, що у цьому точно є розвиток, у цьому точно є майбутнє. І, як ви правильно дуже сказали, ця рослина не така вразлива до зміни клімату, не така вразлива до складних погодних умов, тому ми тут дуже впевнені, що на цьому є у цього є перспектива. Ви зачепили питання зміни клімату. Чи має змінитися наш аграрний сектор через зміну клімату? Які галузі або які рослини, тварини виглядають перспективними для майбутнього? Ну, насправді, наш аграрний сектор зміниться під декількома факторів. Перше – це повномасштабне вторгнення. Ми дуже багато аграрів переорієнтували своє виробництво на, відверто кажучи, менш затратні для логістики культури. І зміна клімату тут також є одним з факторів по зміні підходу. Ну, насправді, тут більше не в культурах справа, а завжди вирощуються та створюються нові сорти, нове насіння, яке є стійким до певних змін, які відбуваються. І клімат змінюється не за рік, не за два, а це поступово. І там підвищення середніх температур ми бачимо там більшість південних регіонів все частіше підпадають під засуху. І тут, насправді, питання капіталу вкладень в виробництво. Наприклад, на кожне питання завжди є відповідь. А якщо це південні регіони, це встановлення меліоративних систем. Чому держава сьогодні дуже активно приділяє увагу. Якщо це говорити про центральну Україну, це також збільшення середніх температур, але тут вже питання того, який період вегетації той чи іншої рослини, і тут вже правильно підібрати як добрива, так і насіння. Тобто на кожне питання є відповідь, сектор точно буде трансформуватись, іноді це буде зменшення витрат, іноді це буде збільшення витрат. Але питання того, як сильно і як швидко зміниться сектор, це не питання там 3-5. Навіть 5 років. Тому тут сказати, що щось зміниться в наступному році? Ні, не зміниться. Чи будуть використані інші підходи? Будуть, але не так швидко. І згадалося ще питання бавовни. Був дефіцит в світі бавовни, який нам дуже потрібен для вибухівки. Чи може Україна вирощувати багато бавовни, щоб забезпечити наші збройні сили речовиною потрібною для виробництва? Якщо чесно, це дуже унікальний кейс, тому що дійсно у нас є великий потенціал для бавовни. У нас південні регіони, в яких на сьогодні не так багато вологи, є ідеальним плацдарм для того, щоб вирощувати цю бавовну. І тут держава і наші парламентарі дуже швидко відреагували, прийнявши закон окремий про бавовну.
надаючи можливість вирощувати її з мінімальними капіталовкладеннями в плані оподаткування та всього іншого. І в цьому році ми вже бачимо перший бавовник, який такий масштабний промисловий, який був засіяний. Вже бачимо певні результати, і враховуючи ці результати, я вже бачу, що потенціал для цієї культури дуже великий, особливо в південних регіонах. Але на західних та інших теж це дуже дуже така стійка культура, стійка до будь-яких погодних умов. І чому раніше ніхто не приділяв цьому увагу? Тому що не було, відверто кажучи, такого попиту. Сьогодні попит величезний, на жаль, за таких печальних обставин. Але я думаю, що промислові каноплі та бавовник – це такі культури, які на сьогодні будуть компромісними в плані того, якщо ти хочеш заробити більше, але потрібно попрацювати трошки в незвичному форматі – оце бавовник та промислові каноплі. Якщо ти хочеш заробити менше і ти звик працювати, вирощувати, умовно кажучи, кукурузу або пшеницю, про це всі знають вже. Все знають, як вирощується, яке насіння купляти, які добре використовувати. Але ти маєш ризики того, що світова ціна на ці культури може бути не завжди приємна. Тому тут питання твого підходу. Або ти традиційно вирощуєш те, що вирощуєш завжди, або ти переходиш на щось нове, але тут треба і технології, і знання мати вже трошки незвичні. І наостанок хотіла спитати про питання, яке раніше було на всіх шпальтах, але зараз не дуже підіймається, про ринок землі. Поки був мораторій, всі дуже це обговорювали, боялися, що землі розкуплять якісь недоброчесні люди, повідбирають землю в селян. Що сталося насправді? Як зараз власники землі реагують на можливість продати, купити землю взагалі, чи змінився ринок? З відкриття ринку землі в Україні це такий унікальний кейс, якого не було в жодній країні світу. У нас, виходить, 21-й рік, коли відкрився ринок землі, він не повний, він почав працювати в липні. 22-й рік у нас початок повномасштабного вторгнення, 23-й рік – війна, 24-й рік – відкриття ринку для юросіб та продовжується війна. І, тобто постійно якісь фактори, які впливають на те, що попит був не таким високим. Але відверто кажучи, це завжди був такий заморожений актив, економічний актив, який був завжди нуль. Тут ринок відкрився, і він у надскладних умовах продовжує розвиватися. Жоден з міфів не виправдався, жодного розпродажу не відбулося, іноземці не допущені, земля залишається там, де і була. І тому казати, що це неуспішний кейс, ні, це не неуспішний кейс. Якщо порівнювати по цінах і по кількості продажів, на сьогодні там 21-й рік неповний, у нас 20 тисяч угод, 22-й рік повномасштабне вторгнення, у нас 24 тисячі угод, 23-й рік це вже повна війна, частина окупованих територій, у нас 45 тисяч угод. Сьогодні відкритий ринок для юросіб, у нас середня ціна вирісла на 35% по відношенню до 2022 року. Ринок розвивається, люди не спішать продавати, люди завжди думають. Та, в принципі, але знаєте, в цьому контексті мене дуже дивує, що у нас на сьогодні попит перевищує пропозицію на ринку землі. Це, знову ж таки, до міфів, що хтось щось продасть. І більшість угод оформлюється саме в прифронтових територіях. Тобто люди, для мене це маркер того, що люди вірять в перемогу. Це дійсно ризикований актив, там ми розуміємо, там близькість до російського кордону. Але люди продовжують інвестувати, продовжують купляти, продовжують виробляти саме на цих регіонах. Яка українська психологія? Люди продають нерухомість або землю в самий останній момент, коли вже або щось дуже погане сталося, або щось дуже хороше, наприклад, весілля або щось таке. Ми розуміємо, що в прифронтових територіях люди продають, тому що у них нічого не залишилось. І не маючи цього механізму, уявимо, щоб у нас був сьогодні мораторій, я не уявляю, як деякі села насправді виживали. Тому що більшість людей, які купляють цю землю, вони продовжують працювати на неї, вони її обробляють, вони наймають жителів села, в якому вони купили. Тобто село має можливість функціонувати. І це насправді, мені здається, дуже, дуже корисно стало в умовах війни.
Пропоную на цій трохи позитивній ноті про те, як земля допомагає українцям виживати під час війни, завершити нашу розмову. Дуже дякую за те, що прийшли до нас. З нами був Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства, та я, Ксенія Леканкіна. І це був подкаст «Відбудова». Дякую.